Друзі мої, майбутні студенти, я знаю, як вам складно обрати спеціальність зараз, коли вам тільки 16-17 років, ну 16, да, вам ще рік готуватися до того вступу, а ви вже мусите обрати, яку саме художню спеціальність ви хочете опанувати. Моя порада вам – підпишіться на представників тих професій, які вас цікавлять, і слухайте більше не про результати їх роботи, а про процес їх роботи. Наприклад, як художник і художній керівник проєктів, я мушу взяти на себе розрахунки проєкту. Я контролюю процес розрахунків проєкту. І зараз я вже тиждень рахую проєкт, спілкуюся з підрядником. Конкретно, специфічно мені потрібно вже порахувати фарбу, і я сяду з вагами, з грамовими, і буду рахувати по грамах розхід фарби на метр квадратний. Це взагалі не сексі, це взагалі не романтично, це взагалі не те, що вам показують і розповідають художники про свою роботу в соцмережах. А це важливо, тому що це буде частина вашої роботи. І щоб ви не були в шоці, зараз слідкуйте за людьми, які можуть вам розкрити свої процеси професійні. І таким чином допоможуть вам приміряти ці процеси на себе і зрозуміти, а мені як. Тому що той момент, коли ви презентуєте свої роботи в соціальних мережах, оце класне відео, класні картинки, отримаєте лайки, коли вам крапають грошики на картку, коли вам підходять і кажуть, боже, як це офігенно, ви такий класний, або ви така класна, ми би от без вас ніяк би не впоралися. І давайте працювати ще, настільки ви крутий. От цього дуже мало, це 1% вашої роботи. І так завжди, місяці роботи, потім один день такої, знаєте, ейфорії, що ви її завершили, там і презентували. Знову місяці роботи і знову один день результату. Тому саме робота має вам подобатись, саме процес.